Ей, моя доле, болем поранена, як сіре поле, чом ти згорьована в панській неволі. Полонена, чорний ворон зрина, чорний ліс, як та труна. Панове, послухайте. Пан Маршаленко нагадує Петрові, що він, його дружина і діти кріпосні. Так, Петре, тепер на вашого брата буде попит. Кармельок червоним півнем літає над панськими маєтками. Чи не про нього склав пісню шановний пан Митницький? Отже, не витримав, вибухнув. Я пригадую. Дякую.